з вами команда AutoVantage. Сьогодні у нас на продажі така прекрасна машинка Hyundai i30, бензиновий 1.6 двигун, механіка, в дуже чудовому стані, близькому, я б навіть сказав, до ідеалу, тому що автомобіль весь повністю в рідній фарбі, по автомобілю немає підкрасок жодного, навіть найменших підкрасів немає. Немає сколів, немає подряпин. Машина дуже гарна і збережена. На автомобілі встановлена літня гума. Також в комплекті з машиною йде гарна дуже зимова гума на стальних дисках. Зверніть увагу, на капоті даного автомобіля навіть немає сколів. І цей капот в рідній фарбі. Це дуже такий рідкий стан автомобіля на його роки. 2008 рік. Всі вікна по кругу рідні. Ось такий салон у даного автомобіля. Автомобіль не готувався ще. От який він є, такий і показує. Зверніть увагу на стан сидінь. Такий от гарний потолочок. Є мультируль. Кондиціонер працює. Повний електропакет, передні, задні склопідйомники, регулювання дзеркал, центральний замок та блокування задніх склопідіймачів. Такий от задній ряд сидінь також новенький, абсолютно. Гарна зимова гума, тут два колеса, зараз покажу вам. Багажне відділення також в такому стані, зимова резина на таких дисках. Дуже гарний, збережений автомобіль. Тому, хто шукає собі подібний варіант, або будь-який інший, звертайтесь до нас. У нас є ще дуже багато різних автомобілів на вибір, на будь-який смак. І дешевші, і дорожчі варіанти. Зараз покажу вам ще під капотний простір автомобіля. Покажу вам, в якому дуже гарному доглянутому стані вона під капотом. Двигун не мився, отакий, як він є. Без будь-яких замаслянистей, без будь-яких запотівань. Все дуже гарно. Машинка технічно справна. Скажу, такого стану автомобіль 2008 року дуже і дуже складно знайти. Я не буду казати, що взагалі неможливо, але мені здається, що в такому стані зараз дуже складно знайти такий автомобіль. Тому що машині вже якби 16 років, а стан у неї дійсно дуже-дуже і дуже гарні. Тому, кого зацікавило дане авто, звертайтесь до нас. Додатковий опис по даному автомобілю буде вказано нижче під оголошенням. Також там буде і вказана і ціна по даному автомобілю. Всім гарного дня!